Розкажіть, що за QR-код, на що збирає рубіж. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість. Хотів би принагідно подякувати вам за те, що транслюєте і повідомляєте про збір нашої бригади, який зараз триває. Дійсно, хотів би закликати і подякувати кожному українцю за те, що підтримують сили оборони, і, зокрема, і нашу бригаду, і загалом моїх побратимів з різних бригад сил оборони. І вкотре хотів би сказати, що обладнання і засоби, на які збирають наші підрозділи, наші побратими, вкрай важливі для виконання наших задач. Що зараз конкретно потрібно? Які маєте потреби? Що це? Це дрони традиційно, греби, якісь машини для евакуації швидкої? Що це? Власне, так, триває наш збір. Це те, що найбільш нагально потрібно. Але загалом підрозділи, я кажу, не тільки за нашу бригаду, не тільки за підрозділи нашої бригади, а загалом традиційно на кожному напрямку. І наша бригада виконує задачі на кількох напрямках, де найбільш гаряча ситуація, найбільш ворог намагається тиснути. Хоча і загалом по всьому сходу, по всій лінії розмежування, ворог максимально намагається реалізувати свій потенціал в кількості, в живій силі, в бронетехніці, одночасно тиснучи навіть не на десятках, а на сотнях місцях. І традиційно загальні потреби сил оборони – це і дрони, і реби, і ударні FPV-дрони БПЛА, і БПЛА-розвідники, і коптери, і транспортні засоби, і логістика, і засоби зв'язку тощо. Тому, знову ж таки, ми чітко розуміємо, що ворога, на жаль, зараз ситуація така, що він активно використовує БПЛА зі скидами, коптери зі скидами різного підйомності. І от, власне, новина, один із коптерів вони почали самі навіть виготовляти з якихось комплектуючих. Очевидно для мене, що це комплектуючі, які їм поставляють їхні для диктаторські країни, які так чи інакше обходять санкції або навіть не запровадили санкції, поставляють комплектуючі. Вони виготовляють і намагаються доганяти сили оборони, робити в тому числі дрони зі скидами, не тільки мавіки, які там легкі гранати, але от, власне, з'явилися новина, що вони аналог так званого українського дрона Баба-Яга або Хевішот впровадили, які може почали виготовляти, який може нести міни там вантажопідйомністю там 3,5 чи 4,5 кілограма, літати на там відстань до 10 кілометрів. Насправді я не хочу там узагальнювати якісь деякі деталі, але ворог намагається доганяти в сенсі дронів, в сенсі коптерів зі скидами. Сили оборони активно використовує, на жаль, ланцети, активно використовує FPV-дрони, і це зумовлено активність в небі ворога, зумовлена гарними погодніми умовами. І це не означає, що це тільки ворог активно поводить себе в небі. Сили оборони також щодня вражають, і, зокрема, вражають ворога, знищують ворога, і, зокрема, бійці нашої бригади, підрозділи і оператори БПЛА нашої бригади, в тому числі щодня знищують ворога. І це є плюс, тому що рано чи пізно окупанти мають закінчитися. Дуже повільно вони закінчуються, несуть величезні втрати, але не закінчуються, бо їх є і є, зокрема, на Донецькому напрямку. Сила селена, кажуть, там живої сили росіян, і вони сунуть величезними групами, зокрема, на напрямку Покровському. Коли говорити про ситуацію загалом на Східному фронті, наскільки вона непроста, бо росіяни так чи інакше, але мають певні тактичні просування, цілі нам відомі, глобально вийти на адмінмежі Донеччини, ну, менш локально перерізати трасу, дуже для нас важливо. Наскільки інтенсивність боїв зараз вища, там, за якісь періоди попередні, пане Володимире? Складно виокремити якісь попередні періоди, тому що загалом ситуація важка, стабільно важка, адже ворог використовує величезну кількість ресурсів і засобів. Дійсно, тактика застосування ворога, вона накладається на побутові умови певні, які зумовлені погодніми умовами, на якісь тактичні, стратегічні, географічні складки місцевості, в тому числі
ситуацію на місцевості, але так чи інакше окупаційний підрозділ максимально використовує свої резерви, свої запаси в техніці, можливості поповнення людського ресурсу. І, ну, певна специфіка те, що артилерію вони більше активніше застосовують по нульовій передній лінії, а активно використовують по тилам сил оборони, керовані, не керовані авіабомби, активно використовують авіацію, застосовують бойову тактичну авіацію, яка так чи інакше обстрілює ближні і дальні тили. І все ж таки зумовлено тими погодніми умовами, що артилерію вони змушені відтягувати, тому що кожен постріл артилерії, він доволі суттєво помітний в таку погоду, знімається величезна курява, і тут маскуючи не маскують свої гармати, але вони при пострілі, під час роботи, доволі видно їхню роботу, і, знову ж таки, тут вже ефективно працює контрбатарейна боротьба з сил оборони, зокрема, ті зразки західного озброєння, які надають нам західні партнери, західні союзники, які точніше, швидше в наведенні і вдалі, що подавляють ворожу артилерію. Тому ворог активно намагається розвивати свої технології в небі, і тут важливо боротися з їхніми технологіями, це засобами радіоелектронної боротьби. Тут хотів би подякувати кожному українцю, кожному підприємцю, кожному майстру, кожному технологу, який так чи інакше виготовляє засоби радіоелектронних перешкод, які роблять ворога і сліпим, і унеможливлюють застосування ворогом тих чи інших БПЛА, чи то коптерів FPV, чи то коптерів зі скидами. Російська РЕБ і вами неодноразово була також відзначена як досить потужна на різних напрямках в наших етерах. Росіяни, кажуть, дуже щільно затягуються своїми РЕБами. Що тут можна сказати про конкурентну спроможність чи про паритет? Ми маємо розуміти, що окупант діє як країна з необмеженими ресурсами, зокрема фінансовими. Ми чітко розуміємо співвідношення. Неможливо ставити економіку і бюджетні спроможності України і імперії зла, імперії, яка накопичувала ресурси, яка має величезні природні запаси, людські ресурси. Але ми чітко ще маємо розуміти, що фактично, і тут знову ж таки дякую кожному українцю, який щодня або в певний період донатить в межах своєї можливості, тому що всі вільні ресурси, всі вільні кошти, все можливе має йти на для того, щоб захистити мир і спокій громадян і захистити, в принципі, Україну, територію України, життя кожного українця. Тому хоч і окупант багатіший, але українці набагато згуртованіші. І тут, знову ж таки, повторюю, чому важливо підтримувати і донатити на сили оборони.